Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів і, прийшовши до першого, сказав сину: «Іди, попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішній Євангелії чуємо, як Христос вступає в діалог з первосвященниками і старшими народу. Первосвященники, ті, котрі служили у храмі, більшість з них це були садукеї, також серед них були фарисеї. Як ми вже не раз роздумували над тим, хто такі садукеї, хто такі фарисеї, це первосвященники, старші народу. Це ті, хто справді були людьми набожними в очах інших, людьми, котрі виконували заповіді, виконували закон Божий, виконували всі ці приписи, не лише письмові приписи, але й усні приписи, усну традицію. Ніби на перший погляд все в порядку з ними, ніби вони добре чинять, виконують волю Господню, але Христос постійно їм докоряє, постійно докоряє садукеям, вступає з ними в конфронтацію, вони його постійно провокують, і фарисеям. І от сьогодні ми знову чуємо, як він розповідає їм історію про двох синів. Дорогі брати і сестри, є така практика, одна із практик пояснювання Святого Писання, коментування Святого Писання самим Святим Писанням, тобто розуміння Біблії самою ж Біблією. І ось в іншому місці Святого Писання ми чуємо, як Христос розкриває ширше цю історію про двох синів. Всі пам'ятаємо про притчу про блудного сина. Там також з'являється три постаті, як в сьогоднішній Євангелії. Христос говорить сьогодні, що був батько і було два сини. І одному він каже: «Іди, сину, попрацюй», а він каже: «Не хочу». Але пізніше написано: «Розкаявся і пішов працювати». А другому каже: «Попрацюй, сину, у винограднику», той каже: «Так, добре, батько, піду», але не пішов. Пам'ятаємо досконало, кожен з нас пам'ятає притчу про блудного сина. І там аналогічна ситуація. Отець каже до своїх синів: «Ось, працюйте разом зі мною, здобувайте достаток для нашого дому». І один сказав: «Ні, отче, дай то ж те, що мені належить. Я хочу піти собі жити по-своєму, будувати своє життя, свої плани». І пішов святкувати, пішов з цим прибутком, з цим майном, з цією спадщиною чинити свій план. І ось, коли він зрозумів, що його свято – це не свято, що його план не веде до спасіння, коли він поїв разом зі свиньми,
Він, розкаявшись, повернувся, щоб далі чинити волю свого Отця. І каже: «Отче, прости мене, бо я согрішив проти Тебе і проти неба». І його Отець, коли побачив цього свого блудного сина, вибіг йому назустріч і каже: «Сину мій, я радію, що ти повернувся». І каже: «Заколіть сьогодні ягня, дайте йому перстень, дайте йому найкращий одяг». І пам'ятаємо поставу другого сина, котрий ніби завжди чинив волю свого отця, котрий ніби завжди був біля нього. І він каже: «Що, батьку, оцей твій син з блудницями все прогуляв, все майно, а ти йому даєш перстень, найкращий одяг, а ти робиш банкет в його честь? То я з тобою завжди, а ти мені не дав навіть і козеняти, щоб повеселитися з моїми друзями». І що каже отець? Каже: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А цей твій брат був мертвий, але ожив. Він заблукав, але знайшовся, і треба радіти і веселитися, бо сьогодні ми його знайшли». І цей другий каже: «Цей твій син прогулявся з блудницями, твій син, не мій брат». Отець каже: «Це ж брат твій, подивися. Подивися на нього, він прийшов як каторжник, обдертий, як заблукана вівця». І так насправді, хто з цих двох синів виконав волю свого отця? Ми можемо одного засудити, а іншого оправдати, а можемо або навпаки. Але, дорогі брати і сестри, ані один, ані другий не виконав волю свого отця, бо двоє вбили любов свого батька. Бо один відійшов від нього, бо хотів будувати свої плани, своє майбутнє, бо вважав батька власником його майна і хотів забрати своє і піти жити по-своєму. А другий хоч і служив батьку, але вважав себе рабом. І коли прийшов цей блудний син, почав його осуджувати. І в сьогоднішній Євангелії Христос розповідає цю притчу первосвященникам і старшим народу, котрі ніби і побожні, котрі ніби завжди біля Отця Небесного, котрі не відходять, як митники і блудниці. Але Христос каже: «Дивіться, бо митники і блудниці випереджують вас у Царстві Божому. Бо хоча вони відходять від волі Отця, але вони дають плід покаяння, а ви жодного плоду не даєте. Хоча ви є завжди біля Отця, але ви робите так, як той старший син, постійно осуджуєте». Згадаємо інший фрагмент Святого Писання, коли Христос докоряє фарисеям за те, що цією притчею про митника та фарисея. Каже: «Хто був прийнятий Богом? Прийшло дві людини до храму молитися. Один прийшов і каже: "Господи, пробач мене, бо я є грішник. Я не маю права навіть війти в святиню, бо я митник, бо я краду гроші, бо я є людиною нечесною, негідною". А інший прийшов і каже: "Господи, дякую тобі, що я не такий, як блудниці, дякую тобі, що я не такий, як оцей митник, який тут стоїть". Бачимо аналогічну історію, як в притчі про двох синів. Двоє прийшли до Отця Небесного молитися, один дає плід покаяння, кається і б'є себе в груди, а інший осуджує його і вивищує себе. І тому-то Христос в сьогоднішній Євангелії говорить, що грішники випереджують вас у Царстві Божому. Говорить до фарисеїв, до цих садукеїв, до первосвященників, старших народу. Випереджують, бо дають плід покаяння. Ви ж натомість не даєте жодного плоду, а в своїй праведності осуджуєте всіх навколо. Бо вважаєте себе кращими від інших, бо вважаєте себе досконалими. Дорогі брати і сестри, цей гріх фарисеїзму, цей гріх осудження, вивищання себе над іншими,
вважання себе досконалими і святими, і прекрасними. Цей гріх є притаманний кожному з нас. І кожного з нас Христос застерігає від цього. Як же часто ми, котрі ходимо часто до храму, на Євхаристію, навіть в будній день, можемо піддатися спокусі і вважати себе святими і досконалими. І можемо піддатися спокусі і осуджувати всіх навколо. Гріх осуду з'являється тоді, коли я вважаю себе чимось краще від іншого. Але Христос дає нам сьогодні пересторогу і каже, заспокойтеся, бо, можливо, ті, хто не ходять до храму, випереджують вас у Царстві Божому, тому що дають плід покаяння. В іншому місці Христос говорить, ви як гроби, котрі ззовні пофарбовані і прекрасні, а всередині повні гнилих кісток. Це він також говорить до фарисеїв, котрі ззовні ніби вчинять волю Отця, але всередині повні гнилі і неприємних запахів. І краще би, каже, вчинити так, як от той перший, самі ж даєте відповідь на це питання. Іди попрацюй сьогодні у винограднику, той же відповів, не хочу, але пізніше, розкаявшись, пішов. Ніж бути завжди при Отцю, але осуджувати всіх навколо. Дорогі брати і сестри, це Слово Боже, це Євангелія сьогоднішня, заохочує нас в цьому часі Адвенті, котрий вже добігає кінця, але ще триває, дати плід покаяння. Адвент, Великий Піст, це є час радісного очікування на великі події, але також час навернення. Час на те, щоб дати плід покаяння. Дати плід покаяння, розкаятися у своїх гріхах, побачити свою низькість, свою слабкість. І прийти до Отця, так як той блудний син, сказати, Господи, я недостойний називатися Твоїм сином, бо согрішив проти Тебе і проти неба, але прийми мене до свого царства. Такі Богу угодні, Богу угодні люди простого серця. Хто відкрився на прихід Месії, хто відкрився на Різдво Христове? Люди простого серця, котрі дали плід покаяння. Ірод в своїй гордині і вважанні себе кращими від інших не зміг прийняти прихід Месії. А мудреці, котрі впокорилися і стали на коліна перед ним, прийняли його. Пастухи, котрі були людьми простого серця, людьми покаяння, прийняли його. Тож нехай Господь вчинить наші серця простими і відкритими на цей дар навернення, простими і відкритими на прихід Месії. Амінь.